Найфеноменальніше відкриття нашого часу стає найбільшою пригодою всіх часів. Цю фразу з легендарного фільму «Парк юрського періоду» ви відразу згадаєте, коли побуваєте в Преображенському парку на виставці динозаврів. У ці передсвяткові дні одесити та гості міста отримали можливість поринути у доісторичні часи. У цьому їм допоможе спеціалізована тимчасова виставка. На території динопарку представлено понад 20 наземних та літаючих роботизованих фігур динозаврів, а також скелети гігантських ящерів. Цікаво, що відвідувачі виставки зможуть не лише побачити істот у натуральну величину, а й почути їх. Звичайно ж, всі, хто потрапить у чарівний світ динозаврів, захоче залишити цю мить на пам'ять. Саме для цього на території виставки облаштовані цікаві фотозони та вечірня ілюмінація. За словами перших відвідувачів, це чудова нагода не тільки провести своє дозвілля, але й дізнатися багато цікавих фактів життя велетенських тварин, які населяли нашу планету багато мільйонів років тому. Для нас это было неожиданно, потому что чисто случайно мы увидели в Фейсбуке это объявление, что оно открывается сегодня. Мы решили сюда приехать, ну, скажем, нам очень нравится. Главное, что вон у ребенка сколько эмоций, то есть она довольна, скажем так. Але головні гості динопарку – це діти. Адже на динозаврах можна покататися верхи. Вот это не мы, у них стоит гладич. Да? Знаешь, там такая штука, как и мы катаемся. Завітали на виставку навіть і знавці доісторичної історії. Мені всі динозаври подобаються. У мене є вдома такий динозавр. Мам, як він називається? Як Т-рекс тут? Брантозавр. Так, да, брантозавр є. Представники персоналу динопарку розповіли про систему знижок та пільг. До 3 лет у нас бесплатно, с 3 до 12 это считается детский билет. У нас есть система скидок, система льгот, то есть у нас детки-инвалиды, детки-сироты идут бесплатно. Если ребенок-инвалид, то один билетик идет ребенку, плюс один билетик сопровождающему бесплатный. То есть получается на одного ребенка два человека идет бесплатно. Если это многодетная семья, все скидки действуют по предъявлению документов. Если это многодетная семья, то каждый ребенок идет по 50% скидке до 18 лет. Зазначимо, динопарк на території Преображенського парку працюватиме протягом наступних 3 місяців щодня – з 10 ранку до 9 вечора. Павло Цичевський, Саймон Невинний, Інформаційна служба новин.